Вітаю, фанати гри Мафія! Після альтернативного сюжету Наруто, де Саскі по факту виніс в соло команду Рена, мені спало на думку зробити інший альтернативний сюжет. Цього разу не з аніме, а як ви всі двоє, що дивитеся це відео, могли здогадатися, альтернативний сюжет Mafia: The City of Lost Heaven. Я знаю, скільки людей люблять цю гру, і я сам її обожнюю, тому сприймайте цей сюжет як авторську фантазію і не більш. Що б сталося, якби Дон Сальєрі загинув під час 13-ї місії Бон Апеті? Уявімо ситуацію. Дон Сальєрі та Томі виходять з ресторану Пепе після того, як перебили хлопців Морело та вирішують пришити Карло. Тут можу сказати, що спочатку я планував смерть Дона Сальєрі від рук самого Тома, але цей Том зараз не міг би цього зробити, хіба тільки Том з ремастеру. Про ремастер, гадаю, треба буде поговорити окремо. До того ж, тоді б з'явилася колосальна сюжетна діра і за Карло. Отож, уявімо ситуацію, що Томі та Сальєрі вриваються до Карло, але Карло встигає вистрілити у Сальєрі. В результаті отриманої рани Дон помирає. Томі вбиває Карло, забирає тіло Дона та викликає на термінову нараду Полі, Сема та Вінченцо. «Що сталося, Томе?» – запитує стурбовано Полі. «Бос, він мертвий». Присутні були шоковані такою новиною. «Ми поїхали у той ресторан, на нас напали хлопці Морело, ми їх перебили. Потім поїхали до Карло, бо Дон зрозумів, хто його зрадив. І вже коли ми брали Карло, я хотів піти першим, але Дон хотів, щоб його обличчя було останнім, що Карло побачить». Томі, заспокойся, ти зробив все, що міг», – намагався привести його до тями Сем. «А що стало з Карло?» «Мертвий. Я особисто вбив його. Але що ми тепер будемо робити без Дона?» Зазвичай у таких ситуаціях справа бере на себе консильєрі, але після історії з Френком... Томі у цей момент задумався, а чи не сказати, що Френк живий? Проте, обміркувавши все, Анджело вирішив не заважати мирному життю Френка, що втомився від мафії. «Нам потрібен хтось, хто візьме справи у свої руки. Том, ми з Доном колись говорили, що саме ти можеш стати його наступником». Ні, я не можу. Можливо, Сем більше підійде на цю роль». «Сем? Це дуже серйозний крок. Нам необхідно буде багато чого зробити, і в першу чергу ліквідувати сім'ю Морело. Ти готовий взяти на себе таку відповідальність? Я не стану на тебе тиснути, але...» «Звісно, я берусь. Ми помстимося їм за Дона». «Ну, тоді це треба відсвяткувати. І як нам тепер тебе називати? Дон Трапані?» «Зараз не до жартів, Полі», – відрізав Сем. «З цим розберемося потім, а зараз нам потрібен Морело». До речі, гадаю, у цій ситуації треба порушити традиції та поховати Дона таємно. Вони не знають, що він мертвий, Том? Не думаю, хоча я і виносив його тіло, але за нами наче не шпигували. Добре, якщо вони дізнаються, що Сальєрі мертвий, ми опинимося у ще скрутнішому положенні, ніж зараз. Брати Морело, до речі, так і не дізналися, що Сальєрі вже нема в живих. Марко приходить до свого брата попередити, що тепер дії розгорнуться наповну. Вінченцо та Том беруть на себе розробку планів ліквідації. Полювання на Морело почалося з вбивства радника мера. Піднімаємося. Дарма я бухав. Слухайте, а де він? Вбивство брата Морело пройшло по стандартному скрипту. Спочатку Серджо не опинилося у ресторані, потім автівка вибухнула під його коханкою. Далі заїло автомат Томпсона, і тільки після чергової невдалої спроби замаху Том все ж ліквідовує Серджо. Від Морело хлопці здихалися в аеропорту. Сем особисто взяв участь у операції. Після смерті Дона Морело було скликано комісію. Сема офіційно визнали новим Доном, і наступні 3 роки сім'ю почали називати сім'єю Трапані. Настає 1938 рік. Випадкова влада зробила з Сема більшого покидька за Морело. Він наказує вбити кандидата у президент. Том та Полі вже давно пішли на підвищення, проте це завдання мусить виконати особисто Томі. Суплять сигари, щоправда, інші хлопці, але Том та Полі, що мусили проконтролювати завдання, приїхали на склад раніше Сема та дізналися з 2 хлопцями, що у ящиках діаманти, про які Сем ні слова не сказав. Том та Полі розчаровані такою поведінкою. Полі запрошує Тома на розмову та повідомляє, що у нього вже давно є план – пограбувати банк, у якому Френк колись залишив книги. На справу вони вирішують взяти тих 2 хлопців, що поцупили сигари, вирішуючи, що із ними теж недобре обійшлися. У випадку чого планувалося поділитися кушем з Семом. Отож, квартет грабує банк, Сем про це дізнається, ліквідовує супутників Полі та Томі, а їх самих запрошує на розмову до галереї. Сем пояснює, що так справи не робляться. Том нагадує, хто саме зробив його Доном, але Сему вже на це начхати. Він наказує вбити своїх друзів, з якими працював стільки років. Проте хлопці були готові до такого. Взявши досить зброю жовтого Піта, вони розстрілюють весь ескорт Сема, а його самого вбивають. Під час стрільби отримує поранення і Полі, але він виживає.
Залишки сім'ї, а також Луїджі, Віченцо та Ральфі готові працювати надалі під керівництвом Тома, але він вирішує, що ця ноша завелика для нього та пропонує розділити владу з Полі. Цього разу комісія на чолі з особисто Доном Вінчі та Лео Галанте виражає неймовірну стурбованість. Вбивство аж 3 донів за 3 роки – це занадто. Лео навіть натякає, що може повторитися дзеркальна ситуація з Пепоне. Однак Томі переконує, що після того, через що вони з Полі пройшли вдвох, вони такого точно не допустять. Отож, Полі та Томі ділять місто і фактично керують ним. Довгі роки все гаразд, аж поки одного сонячного дня 1951-го до будинку Тома не під'їжджає червона автівка. Але це вже зовсім інша історія. Друзі, сподіваюся, вам такий формат сподобався. Пишіть ваші думки, як могла б скластися доля хлопців у випадку смерті Сальєрі у 35-му, а також як міг би відреагувати Том з ремастера на ці події. Побачимось коли-небудь завтра. Слава Україні!